10 на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Через повітряну тривогу, яка тривала понад 9 годин, у Києві виникли величезні затори на дорогах і тисню в громадському транспорті. Кияни скупчуються на зупинках метро та наземного громадського транспорту. Особливо критична ситуація на лівому березі, зокрема на станціях метро Чернігівська, Позняки та Червоний хутір. В Київській міській державній адміністрації зауважили, що через тривалу повітряну тривогу інтервали між відправленнями поїздів становлять 10 хвилин. Для відновлення звичайних графіків потрібно близько години. Шахеди над Білоруссю у Гомелі збили російського дрона «Камікадзе». Принаймні, це стверджує моніторингова група «Білоруський гаюн». Опівночі два дрони залетіли у повітряний простір Білорусі з Чернігівської області. Білоруські повітряні сили по тривозі підняли в небо два винищувачі. Близько другої години над Гомелем пролунали вибухи. На місцевих каналах з'явилися відео, як нібито підбитий безпілотник падає додолу. У небі за ним тягнеться вогняний слід. Російські дрони не вперше залітають до Білорусі. Щонайменше від літа шахеди активно промацують небо країни. Про це неодноразово вже звітував український генштаб та моніторингові групи. Там, коротше, щось падає. Тільки що був взрив якийсь. Там щось падає. Щойно пролунав вибух. Чи то гелікоптер, чи то літак. Складно сказати, напевно. Новоросійськ під ударом. Уночі російське місто порт атакували надводні безпілотники. Тамтешній мер закликав мешканців утриматися від виходу до берега і відійти від вікон. У місті чули вибухи та стрілянину. Ворог обстріляв Харківщину. Через атаку постраждали двоє людей. Про це повідомляє голова обласної адміністрації Олег Синьогубов. В Харківському районі горіли два приватних будинки. У Куп'янському пошкоджений навчальний заклад, будинок культури та приватні будинки. Також через обстріл в одному із сіл зайнялася суха трава. Постраждав літній чоловік. В Чугуївському районі поранена волонтерку. Її ушпиталили. Три людини поранені на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, пошкоджені 6 приватних будинків. Також росіяни поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, вежу стільникового зв'язку, адмінбудівлю та офісне приміщення. Через російські обстріли загинули двоє людей у Костянтинівці та Курахововому на Донеччині. Ще 10 зазнали поранень. Про це повідомляє очільник обласної адміністрації Вадим Філашкін. Ну і далі до втрат. Уже понад 620 тисяч окупантів примусово полишили лави російської армії. Про це повідомляє Генеральний штаб. Минулої доби ворожого війська мінус 1200 російських вояків. Сили оборони знищили 6 танків, понад 2 десятки броньованих машин. Вже не виконуватимуть бойових завдань. 3 десятки артилерійських систем перетворилися на попіл. Збройні сили приземлили понад 4 десятки ворожих безпілотників, 7 крилатих ракет знищили повітряні сили. Також майже 4 десятки автомобілів та автоцистерн перетворилися на брухт на полі бою. Ну і 10 одиниць спеціальної техніки ворога вже не їздитимуть нашою землею. 138 боєзіткнень на фронті за минулу добу. Найгарячіше на Покровському напрямку, де відбулося понад півсотні боїв. Про це повідомляє Генеральний штаб. На Харківському напрямку 2 атаки поблизу Вовчанська, 17 боїв на Куп'янщині, неподалік Синьківки та М'ясожарівки. На Лиманському відтинку ворог активний поблизу Греківки, Дружелюбівки та Невського. На Сіверському відбулося 4 спроби противника прорвати оборону поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському українські воїни відбивали атаки окупантів поблизу Часового Яру та Кліщіївки. На Торецькому відтинку відбулося 15 боїв, зокрема поблизу Торецька, Щербинівки та Романівки. Майже півсотні боєзіткнень на Курахівському напрямку. На Времівському ворог був активний неподалік Вугледару та Водяного. На Оріхівському росіяни атакували 6 разів поблизу Роботиного. На Придніпровському відбулося 5 боєзіткнень.
Курська операція триває, і вона є найбільшим поповненням обмінного фонду. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму зверненні. Президент також заслухав звіт від головнокомандувача, від Олександра Сирського, про оперативну ситуацію на фронті. Доповідь головкома Сирського. Як і щодня, по кожній частині фронту. Предметно щодо Покровська, Торецька, Курахівського напрямку. Окремо операція в Курській області. І дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду. Завдяки одному напрямку. Не військова робота у війську. Сталевий кордон шукає фахівців різних професій на службу. Після року на війні бійці на відновленні поповнюють свій підрозділ. Крім військових, потребують і фахівців мирних професій. Але таких знайти складно, адже вони йти до війська не хочуть. Кого шукають прикордонники, розкаже Яна Лимаренко. Наперше у нас суп іде овочний, суп іде із картошка, горошок, квасоля, м'ясо, дуже наваристі. Кухар Віталій уже півтора року годує прикордонників 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Він мав досвід роботи кухарем, тож коли підписав контракт, прикордонники запропонували йому стати до польової кухні. Спершу було нелегко, звикав готувати баняками по 200 літрів, але вже звик і навчився готувати ще смачніше, ніж до служби. Мені пропонували, я не змог відмовитися. Солдати завжди повинні бути накормлені, напоєні. Це саме головне, тилове обезпечення. Щоб люди були саме не голодні, а ситі. Коли сити і воювати, воно кажеться легше. А на голодний желудок, як кажеться, і совершенно друге буде. Питання є, немає здоров'я і сил. А от Вігоря своє завдання. Він виїздить травом зі стоянки. Сьогодні транспортуватиме військову техніку на один із гарячих бойових напрямків. До повномасштабної війни він із товаришем працювали вантажівками за кордоном. Згодом друг пішов до війська на трав. А коли Ігор теж підписав контракт на службу, йому знайшлося місце теж водієм. Як виявилося, знову разом із товаришем. Подавав я, якщо вийшов на контракт, подавав усі документи з попереднього місця праці. То так як я був, в мене стаж водія на полуприцепі, то запропонували, сказали, що краще ти будеш тут. Я погодився. Служимо ми в основному по двоє на машині, щоб могли один одного підміняти. Військові сталевого кордону тривалий час воювали. Нині в тилу на ротації та поповнюють свої лави. Кажуть, є проблеми з пошуком на службу не лише на військові вакансії, а й на посади в тилу та в забезпеченні. Петро 20 років ремонтував сільгосптехніку. Тепер теж ставить машини на колеса. Щоправда, вже військові. Бронетехніка у нас іноземного використання. Тобто, трошки труднощі. Ну, ми з цим питаємося справлятися. Техніка на війні, це, я думаю, що це дуже і дуже важливо, тому що всі пересування, всі підвози, відвози БК, тобто танк без підвозу БК – це просто груда металолому. До прикордонників через мобілізацію не потрапити, лише контракт. Адже шукають мотивованих. Тих, хто готовий воювати, на роботу в тилу не призначиш, каже помічник начальника сталевого кордону Іван Шевцов. А ті, хто могли б працювати в тилу, на службу не йдуть, бо бояться потрапити в окопи. І виходить замкнене коло. Склалась така загальна негативна думка у всіх громадян про те, що якщо ти підеш у військо, то обов'язково станеш штурмовиком і тебе обов'язково вб'ють в перший же день війни. Насправді, для того, щоб забезпечити цього одного штурмовика, має бути мінімум ще людей 10 в тилу, які займаються саме його забезпеченням. Тобто військовослужбовець перед тим, як іти в штурм, має бути забезпечений і одягом, і озброєнням, і нагодований, і виспаний. Потрапити до лав прикордонників та дізнатися про наявні вакансії можна, подавши заявку через сайт Держприкордонслужби або через їх сторінку в соцмережах. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. І це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим.